Із симптомами гострої кишкової інфекції, високою температурою, діареєю та блювотою до інфекційного відділення Тернополя звернулися 8 людей. Усі 29 вересня відпочивали у ресторані «Аляска». На сьогодні в хворих утримуються диспептичні прояви і доєдналися ознаки ураження кишечника, тобто ентеритичні прояви в формі діареї. І утримується гарячка. На сьогодні стан хворих ще середньої важкості. У потерпілих взяли кров для аналізу. Результати будуть лише через 3 дні. Саме тоді фахівці зможуть визначити основне джерело зараження. Люди ж мають свої підозри. Все, що давали, то все їли. Ну, по-моєму, що заливне, і всі так кажуть. Переважно, хто їв заливне, переважно всі хворі. Хто не їв, ті здорові. Дзвонили, так, дзвонили в заклад. Вони сказали, що ваші проблеми. У нас все ідеально. А потім вони передзвонили, вже поняли, що не так все. Передзвонили, казали, може, давайте якось договоримося, подавати їх в суд. Наразі ситуацію визначають як правоохоронці, так і фахівці головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області. Вони, до слова, вже взяли в закладі зразки питної води та змиви з об'єктів зовнішнього середовища і продуктів харчування. Обстежують також персонал. Готується розпорядження начальника головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області про тимчасове закриття цього закладу. І ресторан буде відкритий після того, вже як будуть проведені повністю комплекс заходів по дезінфекції, так, приміщення повністю. І якщо серед працівників знайдеться хтось хворий, то тоді, коли вони пройдуть лікування і предоставлять в закладу довідку, що вони здорові. У поліції ще зазначають, винуватцю ситуації може загрожувати штраф у розмірі до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, як мінімум, а як максимум – обмеження волі на строк до 3 років.